Мої вітання, шановні слухачі нашого курсу. Психологічна підтримка на робочому місці передбачає турботу про ментальне здоров'я працівників. Ми надаємо необхідні ресурси та створюємо додаткові умови для його підтримки. Сервіс психологічної підтримки співробітників має багато складових. Серед них – нормалізація та зменшення стигми щодо питання психічного здоров'я, аудит емоційного стану за допомогою анонімних опитувань, зустрічей та спостереження. Важливо проводити індивідуальні сесії з психологом, групову психотерапію, тренінги та консультації для менеджерів. Організація тематичних тренінгів, воркшопів, вебінарів для всієї команди та інформаційна розсилка про ментальне здоров'я теж відіграють велику роль. Сьогодні ми розглянемо, як організувати та проводити групи взаємодопомоги в організації. Вони є потужним інструментом для підтримки співробітників, сприяють покращенню робочого середовища та комунікації. Розгляньмо ключові аспекти організації та проведення таких груп. Створення групи взаємодопомоги – це важливий крок для розвитку і підтримки психологічного, емоційного та соціального добробуту учасників. Визначення мети та цілей групи допомагає зосередитися на конкретних завданнях і напрямах роботи. Так ефективніше досягати бажаних результатів. Мету групи можна визначити різноманітними чинниками. Перші з них – підтримка і спільнота. Групу можна створювати для того, щоб надати підтримку учасникам, які ділять спільний досвід. Такий як психологічні труднощі, хвороби, втрати близької людини, чи хвилювання за своє майбутнє в умовах війни, або переживання через те, що хтось з членів сім'ї бере участь у бойових діях тощо. Мету визначають і навчання та розвиток. Тут фокусується на спільному навчанні, обміні знаннями, навичками та досвідом для досягнення певної особистої або професійної мети. Важливі і спільні інтереси. Люди можуть об'єднуватися у групи, щоб обговорювати спільні інтереси та разом займатися хобі, творчістю, спортом. Після визначення мети групи взаємопідтримки необхідно сформулювати конкретні цілі, що спрямовані на її досягнення. До них може входити поділ досвідом та інформацією. Група може обмінюватися даними, навичками, стратегіями для подолання певних труднощів. Однією з цілей може бути створення сприятливого та відкритого середовища, де учасники можуть вільно спілкуватися, ділитися своїми почуттями та думками. Група може сприяти розвитку певних навичок, таких як емоційний інтелект, міжособистісна взаємодія, конфліктологія та подібне. Важливо, щоб цілі були конкретними, вимірюваними, досяжними, реалістичними та обмеженими в часі. Це допомагає забезпечити чіткість і визначеність у роботі групи. Мета і цілі групи взаємодопомоги визначають тон і спрямованість її роботи. Вони можуть впливати на обрані методи роботи, формат зустрічей, структуру дискусій, види активностей і таке інше. Якщо мета групи відома та зрозуміла усім учасникам, то це сприяє плідному співробітництву та досягненню результатів. Визначте формат групи взаємодопомоги. Це може бути регулярна зустріч, віртуальний форум або спеціалізований курс. Регулярні зустрічі – один із найпоширеніших форматів, де учасники зустрічаються систематично, можливо, щотижня або двічі на місяць. Збиратися можна особисто або на віртуальних зустрічах через платформи відеоконференцій. Група може використовувати онлайн-форуми, соціальні мережі або спеціалізовані платформи для обміну думками, питаннями та досвідом. Цей формат зручний для учасників з різних регіонів або коли у всіх напружені графіки. Якщо група має навчальну мету, то курси та вебінари можуть бути хорошим способом навчання та обміну знаннями. Вони поєднують лекції, практичні завдання та взаємодіють через платформи відеозв'язку. Для успішної роботи забезпечте групу необхідними ресурсами – простором для зустрічей, технічним обладнанням, навчальними матеріалами. Якщо учасники зустрічаються особисто, то їм необхідно мати доступ до відповідного приміщення. Це може бути орендований кабінет, кімната в офісі або публічний простір.
Для віртуальних зустрічей потрібне надійне та якісне технічне обладнання, як от комп'ютери з веб-камерами, мікрофонами, швидким інтернет-з'єднанням та програмами для відеоконференцій. Залежно від мети групи можуть знадобитися навчальні матеріали, презентації, друковані посібники або онлайн-ресурси для додаткового навчання та підтримки. Лідер або модератор є ключовою фігурою в групі взаємодопомоги. Саме від його діяльності залежить її ефективність. Лідер забезпечує позитивну та сприятливу атмосферу, де учасники можуть безпечно спілкуватися, ділитися думками та досвідом, вчитися один від одного. Та отримувати підтримку – це його основна мета. Лідер відповідає за планування та організацію зустрічей, визначення тем та порядку денного. Він забезпечує структурованість, цілеспрямованість групових сесій. Лідер має вміти створити в групі атмосферу довіри, відкритості та поваги. Важливо підтримувати безпеку та конфіденційність учасників. Лідер чи лідерка також сприяє плідному спілкуванню між учасниками. Необхідно вміти слухати, ставити питання, підтримувати рівність участі та розв'язувати конфлікти. Потрібно підтримувати учасників, сприяти їхньому розвитку та подоланню труднощів. Лідери можуть надихати та мотивувати групу, щоб вона досягла своєї мети. Лідер використовує різні методи роботи з групою. Серед них – групові вправи, рефлексія, рольові ігри, дискусії та подібне. Хоча психологічна освіта може бути корисною для лідера або модератора групи взаємодопомоги, вона не є обов'язковою. Важливо, щоб ця людина мала добрі комунікативні навички, емоційний інтелект, вміла виявляти співчуття та відчувала інтерес до потреб учасників та учасниць групи. Як працювати з групою? Плануйте зустрічі групи заздалегідь, визначаючи теми обговорення та можливі активності. Робіть ці зустрічі різноманітними, щоб залучити різні аспекти підтримки. Існує безліч видів допомоги, яку можна надати людям під час роботи групи взаємопідтримки. Ось деякі з найпоширеніших видів. По-перше, емоційна підтримка. Потрібно розуміти, співчувати, допомагати у важкі часи та цікавитися емоційним станом і потребами колег. По-друге, інформаційна підтримка. Ви надаєте корисну інформацію, рекомендації та ресурси, що допомагають розв'язувати конкретні проблеми. Важливо зазначити, що за такого виду підтримки слід утримуватися від порад. Завжди наголошуйте на тому, що це ваша особиста думка і запитуйте у людини, як вважає вона. Значення має і практична підтримка. Допомагайте в реальних справах, фізично надаючи ресурси чи виконуючи певні завдання. До підтримки, що спрямована на навчання, належить надання можливостей для опанування нових навичок, здобуття знань або розвитку особистого потенціалу. Ще один важливий пункт – підтримка спільноти. Ви об'єднуєтесь, щоб спільно долати труднощі. Це лише кілька прикладів. Різні види підтримки можуть комбінуватися залежно від потреби ситуації кожної особи чи групи. Важливо розуміти, що підтримка буває різною та проявляється в різних аспектах життя. Створіть правила поведінки та обговорення в групі, щоб забезпечити відкрите та конфіденційне середовище. Перелік основних правил ми дамо в додаткових матеріалах. Ці правила створюють основу взаємодії у групі, взаємопідтримки та допомагають забезпечити продуктивність та позитивну динаміку, конфіденційність, атмосферу взаємодопомоги та поваги. Їх можна адаптувати до специфічних потреб та цілей групи. Періодичне оцінювання є важливим етапом у роботі групи взаємодопомоги. Воно дозволяє з'ясувати, наскільки ефективно група допомагає учасникам та чи відповідає їхнім потребам. Оцінювання може проводитися через анонімне опитування, інтерв'ю, обговорення на зустрічах чи онлайн-форматі. Важливо дізнатися, наскільки учасники задоволені роботою групи, її форматом, своїм внеском та чи відповідає група їхнім потребам. Слід оцінити, наскільки групі вдалося досягти поставлених цілей, чи сприяла вона особистому та професійному розвитку учасників. Треба зрозуміти, які динаміки взаємодії між учасниками групи, як розвивалася атмосфера спілкування. Також варто з'ясувати, як учасники сприймають підтримку від групи та її лідера, яку користь вони відчувають.
Збирання зворотного зв'язку від учасників допомагає зрозуміти їхні потреби, думки та пропозиції щодо покращень. Його можна організувати через фокус-групи, інтерв'ю, анонімні анкети або письмові відгуки. Базуючись на отриманому зворотному зв'язку та результатах оцінювання, група може вдосконалити свою роботу для більш ефективної підтримки учасників та учасниць. Якщо учасники висловлюють певні побажання щодо формату групи, наприклад, зміна розкладу зустрічей, додатковий онлайн-варіант, лідер може врахувати ці пропозиції. На основі зворотного зв'язку можна визначити, які теми та питання важливі для учасників та включити їх у майбутні зустрічі. Якщо учасники виявляють потребу в конкретній формі підтримки, наприклад, додаткова індивідуальна консультація, лідер може розглянути, чи можливо її надати. Оцінювання допомагає з'ясувати, які методи та активності були найбільш ефективними. Наприклад, застосування різноманітних інтерактивних вправ, рольових ігор та подібного. Систематична оцінка та покращення допомагають групі взаємодопомоги залишатися актуальною, адаптованою до потреб учасників та сприяти їхньому розвитку та підтримці. Отже, створення груп взаємодопомоги в організації – це не тільки спосіб розв'язання певних проблем, але й інвестиція у добробут та ефективність співробітників. Пам'ятайте, що через взаємодію та спільні зусилля можна подолати навіть найскладніші виклики та досягти значущих результатів. До зустрічі!